Такого ще не було. У Дніпрі стартував перший всеукраїнський фестиваль аматорських дитячих та молодіжних колективів «Імпреза над Дніпром». Він триватиме 4 дні. За цей час на кількох сценічних підмостках юні артисти покажуть 14 вистав. А у фіналі професійне журі визначить переможців у різних номінаціях. Продемонструють свою творчість колективи з Харкова, Києва, Запоріжжя та Дніпра. На відкритті фестивалю побувала й наша знімальна група. Перша вистава у рамках фестивалю під назвою «Грубий фарс» у виконанні нездарних акторів. Саме так назвали свою роботу юні артисти-аматори студії «Старт Артс» Харкова. Досвідчені представники журі іншої думки. Напередодні вони високо оцінили їхню творчість, тому вони серед учасників фестивалю. Я капітан. Це Беатріша. Це моя закохана Мальвіна. За кілька хвилин до початку вистави актори жартують та готові до імпровізації. Залюбки розповідають про своїх персонажів. Вона така лагідна жінка, так? Така ніжна, тендітна, постійно падає в безтяму. Так, я більш така темпераментна ось. Отак. А це мій чоловік, який мені зраджує. 4 дні на кількох сценічних підмостках Дніпра свої вистави показуватимуть 10 театрів. Юні артисти з Києва, Харкова, Запоріжжя та Дніпра вражатимуть своєю творчістю маленьких глядачів з різних куточків Дніпропетровщини. Загалом у програмі першого фестивалю аматорських дитячих та молодіжних колективів «Імпреза над Дніпром» 14 вистав. Вистави всі різножанрові, тобто це і комедії, і казки, і такі драматичні роздуми. Є музичні вистави, є лялькові вистави. Для реалізації творчого потенціалу в учасників фестивалю жодних обмежень. Є велика глядацька аудиторія, професійне світло, режисери, декорації та достатньо часу для постановки. Усе, щоб аматори на великій сцені могли відчути себе професіоналами. Ми даємо змогу зіграти повноцінні вистави. Тобто багато фестивалів в Україні проводять театральні фестивалі, але вони приймаються за положенням відривки. Тобто це 15 хвилин, максимум 20-30. У нас діти мають змогу зіграти повноцінний 60 хвилин і навіть більше, повну виставу з усіма акторами, з усією сценографією. Свою акторську майстерність колективи демонструватимуть професійному журі. 5 метрів театрального мистецтва у фіналі оберуть переможці фестивалю в декількох номінаціях. Краща режисерська робота, жіноча, чоловіча роль та інші буде і гран-прі. Досвідчені театральні діячі зізнаються, нерідко переглядаючи дитячі вистави, і самі багато чому навчаються. Вражає і захоплює дитяча безпосередність. Вона буває кращою за академічність та мистецькі традиції. Я вам чесно скажу, що журити дітей найскладніше, бо вони відверті, щирі, прекрасні. І це задоволення, хочеться подивитись все. Бо за назвою, як правило, ховається щось дуже надзвичайне або навпаки. Тому спочатку треба побачити, а тоді зробити висновки. Парад казкових персонажів та калейдоскоп емоцій, а ще дружні спілкування, поради метрів сцени – усе це чекає на юних глядачів та учасників фестивалю «Імпреза над Дніпром». Він триватиме до 31 травня. І не виключено, що саме на його сценічних підмостках. Свої перші кроки вже зараз роблять майбутні театральні зірки. Юлія Демченко, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».